Я й досі не певен, що правильно добираю слова. Діапазон подій занадто широкий. Ми прожили життя від клацання пластикової пляшки, яке примушувало підскакувати весь підвал, і до класичної музики, що лунала з радіо у порівняно спокійні дні. Як пояснити цей проміжок? Чи означала класика, що просто зараз у підвалі не стоять навколішки зі схрещеними ногами і з пакетами на головах? Ні. У цій книжці йтиметься про таємну в'язницю в самому центрі Донецька. В'язницю, яку називали Донецьким Дахау, та для тих, хто пройшов через це місце. Книжка не буде розповіддю про саму лише в'язницю. Те, що коїлось за стінами ізоляції, а саме таку назву мала ця територія, не вписується в рамки здорового глузду. Навіть там, де, як видається, нічого, крім жорстокості, очікувати не випадає. Перебуваючи вже багато місяців на волі, я й досі запитую себе, а чи було ото все? Чи могло таке статися зі мною? Усі ці люди, струм, тортури і скотч, колективні пісні, якими глушили крики тих, до кого під'єднували проводи. Ця книжка мала бути сухим репортажем, без оцінок, емоцій, самі лише замальовки того, свідком чого я став. Так, наче я потрапив до цієї в'язниці не як полонений, а просто як журналіст. Збувши 28 місяців у ізоляції, я створив там кілька текстів, що відповідали початковому задумові. Мусив писати стримано і лаконічно, накидаючи лише кістяк майбутньої книжки, адже розумів, що будь-якої миті рукопис можуть відібрати і прочитати. Власне, так воно і сталося. Та опинившись на волі, усвідомив, що суха публіцистика у цьому разі неможлива. Багато місяців по тому емоції надалі переповнюють мене. Саме тому деякі розділи видадуться читачеві холодними і навіть цинічними, натомість інші дослівно волатимуть. Беручись за цю книжку, я й сам не підозрював, скільки питань вона переді мною поставить. А завершивши її, не міг повірити, що так і не знайшов відповіді на жодне з них. Можливо, відповідь – сама ця книжка. Щоб її написати, я мусив вижити. Щоб вижити, я повинен бути знати, що мені потрібно її написати. У цих дивних лабіринтах свідомості думка намагається відшукати бодай якийсь сенс. Це все не випадково, це не могло минути просто так. Та зрештою, все, що у вас залишається, це кілька речень, які лякають в абзац. Блимає курсор, думка завмирає і знову опускається на глибоке дно. Ізоляція навчає, що самого дна не існує, завжди є куди падати глибше. Завжди є ті, кому ще гірше за тебе. Ця книжка також і про це. Якщо спробувати означити це місце, цю в'язницю, одним єдиним словом, то я б назвав би її неминучість. І ось чому. Коли вас кладуть на стіл і щільно обмотують скотчем, ви можете викрикувати будь-що. Це нічогісінки не змінить. Ні молитви про сім'ю, ні волання до Бога, ні ваша стать, ні ваш вік, ані сам ваш біль, жах і крик не змінять нічого взагалі. Це не просто слова. Це тамтешня віра, майже релігія тих, що провели через стіл для тортур не одну сотню осіб. Саме тієї миті людина відчуває всю крихкість, безсилля і слабкість. Вона та сама тростина, про яку писав нам Паскаль. Він від болю суглоби дослівно рвуться назовні. Людина стікає потом,
а згори, задля ефекту, її поливають водою. Неминучість. Не варто волати і благати. Вони, однак, це вчинять. Вони однаково катуватимуть вас. Та хоч як це не дивно, світлий шлях не про тортури. Не катування визначили цю в'язницю. Зрештою, у тому ж таки Донецьку є не менш, ніж 10 місць, окрім ізоляції, де катують. Як сказати найголовніше? Пояснити без емоцій, чим є та в'язниця. Можливо, варто йти від зворотнього. Пригадую, як у середині літа 2018 року почалась перша хвиля масових переведень з ізоляції в інші в'язниці. Сам я сидів тоді в 5-й камері, і всі ми вже чули про те, що з 2-ки та 8-ки днями забрали кількох людей у Донецький Централ. У камері панувала тоді атмосфера, яку можна порівняти хіба що з Різдвом. Багато хто вже зібрав свої нехитрі пожитки і чекав, коли ж це диво спаде на нього. Аж ось відчиняються двері. Наглядач називає одразу 4 прізвища, а тоді каже: «Збираємось». Важко змалювати цю мить. Ми заходились вітати щасливчиків, дарувати їм останній чай, папір, те єдине, що більшість із нас мала. Ми тиснемо їм руки, обіймаємо і щиро радіємо, хоча власних прізвищ ще не почули. Якби ж то я знав, що виберуся звідси у в'язницю аж за рік. Але цієї миті ми щиро тішимось, адже всіх нас не покидає надія, що як це вже почалось, то одного разу поїдемо звідси і ми. Аж ось двері знов відчиняються, але один із полонених не встигає скласти чай, який щойно йому подарували. Наглядач кричить, що поїдуть без нього, і вмить цей чоловік уже мчить, шпортаючись через поріг камери, навіть не встигаючи до ладу надіти на голову свій пакет. Двері знов зачиняються, і у камері панують захвати ейфорії. І лише новий полонений, що прибув сюди тиждень тому, здивовано запитує: «А куди це вони всі такі щасливі біжать?» «У в'язницю», – відповідаємо ми так само здивовано. Хіба таке можливо уявити? Так, день переїзду звідси більшість вважала днем звільнення. І це змальовує перебування в ізоляції краще, ніж крики чи струм. Часом нам видавалось, що то експеримент, нереальність усього, що там відбувалось, та ще й десяток відеокамер на додачу спонукали до таких дивних думок. Здавалося, що тамтешня адміністрація просто намацує якусь межу. А що, як іще трохи натиснути, скомандувати голос, під нари? Загавкає як пес чи ні? Поглянь-ка, загавкав, тепер можна член зі штанів дістати. Усе з чіткою фіксацією. У кожній камері в карцерах, у кожному підвалі встановлено відеокамери, терабайти відеозаписів, сотні годин свідчень для міжнародних судів. Це тим більше скидається на експеримент. Не можуть люди 6 років безкарно, з іронією щодо кожного звіту ООН і надалі фільмувати власні злочини. Чи все ж можуть? У такому разі ізоляція і показує, що таке наш світ. Уся несовісність, уся жорстокість і несправедливість сконцентрувались саме тут, на вулиці Світлого шляху 3.
без покарання, без відплати і з глумом над нами. Нехай багато хто і втішає себе судом майбутнім, вічним. Я не вірю в нього. У що вірю я? У регіт цих людей у підвалі, коли вони примотують когось скотчем до столу. Мене часто запитують, чи простив би я цим людям? Що ж, мої почуття до них не просто ненависть, вони глибші. Прощати можна тим, кого ненавидиш. А оця місцина перебуває поза всякими сенсами, зокрема і за сенсами прощення. Так сприймаю це я. Можливо, хтось має іншу думку.